Для жінки прикрас багато не буває. Тому під кожний одяг, під різний настрій можна вдіти різні буси. І це додає настрою, додає жінці шарму. І ми сьогодні будемо в техніці валяння, сухого валяння, робити буси. Мені потрібна вовна, кардачос, можна мірінос, голка і отакий спонжик для валяння. Як ми робимо бусину? Ми беремо вовну от, на бусину і скручуємо, складаємо з неї отаку кульку. І починаємо голочкою її формувати. Можна взяти не одну голочку, можна взяти дві голочки, буде швидше. Спочатку здається, що бусина довго валяється, а потім швиденько можна її зваляти. Можна отак вертикально, можна і, наприклад, отак в бік трошечки валяти. Ми робимо отак. Тобто її в шарик скручуємо. Можна брати не один колір, а декілька кольорів, якщо ви хочете різнокольорові. Це може бути сірий, відтінки сірого, можна брати чорні буси. Можна потім бусинами розшивати, можна вишивати на бусинах. От подивіться, потихеньку бусина наша формується. От я зваляла отаку бусину. І тепер буду набирати собі такі сучасні буси, якісь асиметричні. Тепер я беру голку. Нитка шовкова, дуже міцна. Мені потрібна така лента. От я беру кусочок ленти. Сьогодні ми зробили буси цікавої форми, кожна бусина іншої форми. Такі сучасні, авангардні, одна довгенька, одна кругла. Я використала ще бусини зі своїх бус, які мені вже не подобалися. Тобто у мене вийшлися сучасні валяні буси, які, я думаю, прикрасять мій одяг цієї весни. Дякую, що ви дивилися мій майстер-клас і запрошую вас на інші майстер-класи.